Телеканал КРТ представляє. Телеканал для тимчасово окупованих територій під назвою «Дім» розпочав своє мовлення у тестовому режимі. Сьогодні в Києві презентували концепцію нового медіа. Державний розважальний інформаційний канал «Дім» мовитиме на тимчасово непідконтрольній території Донбасу українською та російською мовами. Нацрада з питань телебачення і радіомовлення дозволила переоформити ліцензії та тимчасові дозволи каналу UATV мультимедійної платформи «Іномовлення України» на новий канал для окупованих територій. За словами виконуючого обов'язки генерального директора телеканалу UATV Юлії Островської, новий телеканал дозволить глядачам почути правду про Україну. Головна мета нашого каналу – це повернення політичного, культурного і суспільного життя України на в порядок денний громадян, які проживають на тимчасово окупованих територіях наших, і пробуджувати відчуття єдності і, ну, вибачте за пафос, деокупація свідомості наших громадян. Знаєте, я коли чую такі красиві терміни деокупація свідомості, я починаю згадувати, що «Дім» або російський «Дом», вже були серіали «Дом-1», «Дом-2», «Дом-3», «Дом-4». Кожний рік там вже їх безліч тих сезонів, коли, скажімо, збираються в одній хатині молоді пари і протягом із собою виясняють, хто кого і за що і за стільки. На вашу думку, чи може дойти до людей там, на тимчасово непідконтрольній території Донецької та Луганської областей, новий телеканал, коли самі розважальні українські канали самоблокувалися в супутниковій мережі. До речі, телеканал КРТ транслює для всіх досі і безкоштовно. Ну, до речі, прийняли рішення, що за 2 тижні буде знято відповідне це кодування, і всі телеканали знову будуть у відкритому доступі. Це б рішення було. А тих 600 тисяч, що закупили ті коробочки? Ну, це вже, да, це інше питання. Важливе теж, я погоджуюся з цим. Справа в тому, що більша проблема, яка зараз меншою мірою обговорюється, це чи здатна Україна розповсюдити цей сигнал на окуповані території. І відповідь, скоріше, ні. Тому що ті станції, які будувалися, які ретранслюються відповідний сигнал, вони збудовані не в тому місці, раз, тому що логістика вони аналоговий сигнал. Друге, це питання в тому, що в них висота не та, і охоплення сигналу, яке там набагато менше, ніж має бути. А щодо того, чи зможе повпливати, це питання буде змістовного наповнення даного каналу, яке воно буде, ну, поки що ми не можемо уявити. Є багато ідей, там, концепцій і так далі, але, відповідно, треба буде дивитися.